Отже, я так розумію, що усі ми, усі ви, так і гості, і учасники, багато хто були, напевно. Зайву кількість разів натисла, звичайно. Давайте його покладемо. Були на Майдані і ті кадри, які ми бачили, у кожного з нас є свої спогади і, напевно, багато знайомих облич. Хтось міг побачити і пригадати, як це все було. Володимире, давайте так з вас і почнемо нашу розмову. В 13-му році ніхто не очікував такого розвитку подій. Погодьтесь, що всі чекали виборів 15-го року, чекали протистоянь, чекали фальсифікацій. Розуміли, що буде важко відстояти наш вибір. Майдан вибухнув несподівано, несподівано для всіх. І наскільки ось цей такий несподіваний спалах, наскільки ми змогли засвоїти його якісь певні уроки і скористатися ось цим от дивовижним шансом, який самі собі несподівано і здобули? Доброго вечора. Справді, мені як активісту попереднього Майдану, помаранчевого Майдану і активісту Євромайдану є з чим порівнювати. І події 2013-2014 року, ключова різниця полягає в тому, в їх справжній стихійності. До Майдану 4-го року ми серйозно приготувалися. Готувалися якісь представники політичних партій, готувалися представники громадськості, молодь. Я був одним з засновників громадянської мережі «Пора». І громадянська кампанія «Пора», власне, коли почалися події вже безпосередньо тут на Майдані, в листопаді 2004 року, у нас було кілька тисяч людей по всій Україні. Ми розуміли, хто що має робити, якось координувалися, і мені здавалося, що тоді події були більш контрольованими. Нічого цього не було у 2013 році. Що дуже добре показав цей фільм, що Майдан 2013 року – це хаос. Це хаос, який ми періодично намагалися якимось чином опанувати, дати йому якийсь напрямок. Часом нам це вдавалося, часом воно знову виривалося поза межі нашого контролю. Були творені якісь спочатку громадські об'єднання для координації цієї роботи, потім громадсько-політичні. Тут засідав якась рада Майдану з політиками і представниками громадськості, які періодично цапалися між собою, хто головніший. Але насправді Майдан все одно жив якимось своїм життям. І мені здається, що для мене, як для історика, це неймовірно цінний досвід, тому що я якраз і побачив, що історія якраз твориться в такому хаосі. Історія – це бурління цього хаосу, якоїсь такої лави, яку ми постійно намагаємося спрямувати в якомусь напрямку, часом вдається, часом не вдається. Можливо, якби ми були більш готові до подій 2013-2014 роках, можливо, би нам вдалося уникнути багатьох якихось помилок, можливо, би було менше жертв, тому що навіть ці події вже заключного етапу, 20 лютого, штурм Інститутської, це теж був хаос. Це теж був хаос, коли все не лунали якісь команди, штурмуємо, беремо висоту Жовтневий, коли люди йшли, там стріляли, ніхто не знав, що робиться. Але тим не менше, разом, якщо взяти якусь, вийти на вищий рівень, стає зрозуміло, що весь цей хаотичний мурашник, яким був Майдан, насправді мав якусь вищу організованість. І ця вища організованість виявилася більш успішною, ніж влада, яка мала якісь свої вертикалі, накази і так далі. Тому влада посипалася. І там один з героїв цього фільму дуже гарно сказав, що програє той, в кого вперше здадуть нерви. І попри те, як важко нам було всім на Майдані, що нас не здало нерви, нас здавали нерви, тобто там людей в буквальному значенні цього слова були істерики. Але тим не менше, знову-таки, Майдан як сукупність, Майдан як цей мурашник, він виявився стійкішим. Він виявився стійкішим, він витримав це все і, власне, тому переміг. Тому, мені здається, один з найбільш все-таки успішних уроків Майдану, попри те, що за цей успіх довелося заплатити так страшно, так дорого, це, напевно, ця така самоорганізованість, розуміння того, що ми вміємо організуватися. І прикро, знаєте, коли ми забуваємо самі той свій досвід, коли ми знову починаємо так, ніби не було цього досвіду. Напевно, ще один з численних злочинів цієї війни, яка почалася майже зразу після Майдану, це те, що вона затирає пам'ять про Майдан.
От вона знищує цей досвід, який нам потрібен і під час цієї війни. Ми забуваємо про це. Зрозуміло, чому забуваємо, тому що зараз є свідками страшніших подій, коли набагато більше людей гине, коли знищуються цілі міста. Але тим не менше, навіть на ми маємо зрозуміти, що навіть на цьому фоні тих страшних втрат, які ми маємо зараз, досвід Майдану все одно потрібен. Досвід Майдану все одно корисний. Тому дякую авторам цього фільму, які якось показали цей Майдан. Не знаю, як цей фільм сприймуть ті люди, які не були на Майдані, але я впевнений, що ті люди, які були на Майдані, от занурилися в ці події, занурилися в ці дні. Хочу подякувати тим людям, які тут працюють, в цьому маленькому острівці пам'яті про Майдан. Я втішений, що таки, ну, бодай не в матеріальному плані нам не вдалося доробити якийсь там монумент, не вдалося зробити щось, якийсь повноцінний музей, але музей як колектив, музей як структура, яка нам постійно нагадує про Майдан, вдалося створити. І тут Ігор Пошивайло, Ольга Салов і всім іншим величезне дякую за те, що ви бережете цю пам'ять. Навіть в таких умовах, коли, здається, зараз не до того, війна все-таки на вулиці. Насправді, зараз дуже до того. Насправді, треба розуміти, треба показувати, пояснювати і українцям, і світові, що так, наша війна за незалежність почалася звідси. Так, розуміти, що був час, коли, на жаль, площа свободи нашої скоротилася до рівня цього Майдану. От я пам'ятаю оцю ніч з 18-19, коли ми реально були на острові, отут, кількасот метрів квадратних, це було все, що було свободою в цій країні. Але нам вдалося розсунути кордони цієї свободи, і ми розсуваємо їх досі. Але для того, щоб розсунути їх до кордонів 91-го року, треба пам'ятати, зокрема, і про те, що відбувалося тут в 13-14 роках. Я запитаю ще і Марину, і Оксану. Оцей мурашник, про який щойно говорив Володимир, ви в нього включилися теж із зими, чи під'єдналися до активності майданівської, постмайданівської, коли треба було вже захищати професійно, допомагати я родину? Я була, ну, майже з перших днів, коли, власне, побили студентів. Ну, це неможливо було всидіти. Я розумію, що права людей на мирний мітинг був порушений. Я як юристка-адвокатка, звичайно, я шукала шляхи допомоги, як я можу допомогти. Ну і, власне, я підтримувала Майдан. Я була щовечора після робочого дня, на жаль, весь час не могла. Але я підтримувала Майдан. Вже під час Майдану я надавала юридичні послуги тим, хто того потребував. Тобто я їздила там в СІЗО, у відділки тоді ще міліції, ну, власне, з того і почалося все. Це була насправді дуже важлива частина роботи, так, зберегти, так, постійно зберегти якусь таку можливість законного захисту людей, протестувальників, і захистити їх перед цим от молохом, який нас намагався перемолоти. Оксано, ви також включалися? Ну, вперше на Майдані я прийшла теж після побиття студентів, на мирну ходу, здається, це 1 грудня було. А потім кілька разів приходила, але остаточно я стала учасником вже після законів 16 січня. Якраз на той момент вчилася на юридичному факультеті, до того в мене була інша освіта. І після цього, в принципі, це змінило моє майбутнє професію. Володимире, власне, наші майдани, всі три, які у нас були такі великі, вони фактично це як такий поступальний рух, так, до нашої повної такої незалежності, якомога повнішої незалежності. І виникали вони фактично від того, що ми робили один крок і далі, ну, зупинялися, чи не розуміючи, що далі робити, чи не вміючи, що далі робити, не засвоївши уроки попереднього майдану, там з'являвся наступний кожен. Після Майдану, після Революції Гідності, чи вивчили ми уроки тих подій? Як ви вважаєте? Ну, по-перше, я вважаю, що не можна казати, що ми не засвоїли уроки попередніх. Не до кінця засвоїли. Ну, до кінця, завжди бракувало цього засвоєння, але тільки засвоювали. Загалом, знаєте, мені здається, що цей от розвиток України після 91-го року схожий на сходження на високу вершину. Знаєте, коли піднімаються там якісь восьмитисячники, це ж
спочатку піднімлюся нагору, потім табір розбивають на кількасот метрів вниз, для того, щоб трошки адаптуватися, потім знову піднімається вгору. Отак от ми рухаємося до своєї повної незалежності. Трошки піднімемося вгору, потім трошки спустимося, відбуваються якісь там рецидиви на свободи в країні, потім знову підемо вгору. Тому ми таки вчимося, але для того, щоб остаточно, очевидно, вчитися тих уроків Майдану, то очевидно, що нам треба якось фіксувати цей досвід. Для цього якраз і потрібні от такі інституції, як музей Майдану, для цього потрібна якась планомірна робота з спогадів, з запису, з відеозаписів, от таких фільмів. Цей досвід треба накопичувати, цей досвід треба обробляти, цей досвід треба потім якось для себе, для інших подавати. І знаєте, коли я пригадую, після 2004 року я був страшенно вражений, як багато з'явилося за кордоном книжок про Майдан, про помаранчеву революцію, як мало в Україні з'явилося. Я історик, і мені було прикро, що здебільшого література, яка з'являлася в Україні про помаранчевий Майдан, це були гарні, красиві фотоальбоми. От. Жодного якогось переосмислення досвіду, що це було, чому воно сталося саме таким чином, в нас не було. Натомість на Заході дослідники, які приїжджали, з ким я зустрічався, і як історик, і як той, кого вони питали, вони таки виходили на якийсь рівень переосмислення. Після 13-14 ситуація все-таки краща. Краща в тому контексті, що вже є якісь і спогади записані, і якісь спроби якогось концептуального переосмислення, чим це було. Для мене особисто різниця між 14-14 і 4-м роком так само в тому, що мені здається, що дуже багато з представників мого покоління, моїх друзів, засвоїли дуже один важливий урок. Після помаранчевої революції ми всі вважали, що ми своє зробили, досить, повертаємося до своїх справ, що все, що треба було, ми відстояли на Майдані, а тепер, от я особисто дуже добре пам'ятаю свої враження, що тепер можу повернутися до писання історії. А там політики хай собі займаються, наводять порядок в цій країні, ми їм дозволили, от хай вони будуть, от хай вони це реалізовують. Це була абсолютно помилкова стратегія, тому що ці політики не мали, не вміли нічого краще, ніж вміли ми всі разом. Тому, коли після 14-го року Янукович втік, з'явилася можливість і навіть величезна потреба, щоб якось люди взялися за цю державу, взяли на себе цю відповідальність, я дуже втішений, що набагато більше людей, ніж після помаранчевої революції, взяли на себе цю відповідальність. Знаєте, це от десь потім з перспективи років хтось може казати, дорвалися до корита і так далі. Тоді в 14-му році ніхто цього корита не хотів, бо цього корита не існувало насправді. Тоді в 14-му році держава справді висіла на волосині буквально. Весна 14-го року була страшною у всіх значеннях, розгортання руської весни, окупація Криму, повного колапсу української влади, війська і так далі. І тому я з величезною повагою ставлюсь до тих людей, які тоді в різні ділянки пішли і взяли на себе відповідальність. Як на мене, це було прикладом того, що ми тоді таки засвоїли цей урок, що держава – це я, держава – це кожен з нас, і кожен з нас має брати на себе якусь частку відповідальності, а не просто відстояти своє на Майдані і сказати, ну досить, хай тепер вони керують, а якщо будуть знову неправильно керувати, ми знову вийдемо на Майдан. От мені здається, що зараз ми таки трошки подорослішили. Не всі, звичайно. Це все поступово. Кількість людей, які це усвідомлюють, зростає, поступово зростає, але зростає. Це не швидкий процес, такий еволюційний, ми маємо його пройти і маємо його подолати, але ви говорили зараз про осмислення. Давайте коротко тоді окреслимо, які от, часто говоримо про перемогу Майдану, про перемоги Майдану, але менше говоримо про те, що ми можемо назвати поразкою, або те, що є невиконані вимоги Майдану. Ви можете окреслити от, з вашої точки зору, що нам вдалося, а що ми за 10 років не змогли отримати? Найважливіше, що нам вдалося, це зберегти українську державу, тому що я переконаний, можливо, це буде звучати дуже пафосно, але тим не менше, найбільший виклик, перед яким опинилася Україна в 13-14 роках, це зникнути як держава. Я впевнений, що під керівництвом Януковича Україна мала стати Білорусь-2. От те, що зараз відбувається з Білорусією, яка втратила не тільки демократичне там керівництво, а втратила просто свій суверенітет. Те саме планувалося для України. І, між іншим, можливо, це би означало, що десь в якомусь 2020 чи там 2022 році в Україні з України Януковича здійснювали себе атаки вже трошки більш російської армії, трохи далі на захід. Ми зберегли
Україну як незалежну державу, ми зберегли Україну як демократичну державу. Попри все, навіть в 19-му році відбулися демократичні вибори, президентські і парламентські вибори. Ми зберегли Україну як унікальну національну державу. Мені здається, що саме з 14-го року після Майдану почалося новий етап національного відродження. Почалося оце от значно ширше національне усвідомлення. До речі, кожен наступний Майдан це поширення так само цього самоусвідомлення себе українцями. Тобто спочатку це була невеличка частина людей в 90-му році, потім трохи більше після 4-го року, після 13-го, 14-го, це ще більше очевидно людей. Тому це безперечно ці здобутки Майдану, і тому кожного разу, коли кажуть, навіщо був Майдан, а чого Майдан добився, я завжди пропоную подумати, що би було, якби не було Майдану. Так от була би Білорусь. Тут, і ну, я впевнений, що більшу частину тут присутніх в залі не було би серед живих точно, тому що нам би просто не дали, от, як тих людей, які неспокійні, які готові щось зробити, очевидно, що нас би просто знищили, посадили і намагалися б повністю тут встановити авторитарний режим. Цього не сталося, і я впевнений, що це один з здобутків Майдану. Чого не зробили? Ну, для мене найбільшими недотягненнями є два. Перше, і я думаю, про це будуть говорити якраз колеги більше, це питання справедливості. Очевидно, що всіх залишилося відчуття недостатньої справедливості, недостатнього покарання тих людей, які були винні в цих злочинах на Майдані. Друге, це вже стосується і мене персонально, і тої роботи, якою я займався. Мені дуже прикро, що ми все-таки не завершили створення меморіалу Героїв Небесної Сотні. Мені здавалося, що ми вже дуже наблизилися до цього. Це в 19-му році залишилося лише кілька якихось вирішальних кроків. Могли, ми ж іншим планували на 24 серпня 19-го року відкривати першу чергу цього меморіалу. Цього не сталося. Я вважаю це важливим. Я вважаю, що оці от фізичні об'єкти в просторі, які нагадують про певні події, це те, що я називаю інфраструктурою пам'яті. Це те, за що тримається пам'ять звичайних людей, які ну не зобов'язані це все пам'ятати. От і мені прикро, що зараз от 10 років Майдану, і ми йдемо по вулиці, яка вже, слава Богу, називається Алеєю Героїв Небесної Сотні, а там досі просто бруківочки, портретики. І це все, що нами зроблено для вшанування пам'яті тих людей. Стихійний пам'ятник, який абсолютно залишився. Абсолютно, це стихійний пам'ятник, ця тимчасова капличка, яка була споруджена за день фактично, коли там 22 чи 3 лютого, перепрошую. Тобто в перші дні так само після втечі Януковича. Це було. Ну а тим часом от Володимир вже почав говорити про запит на справедливість. І це насправді, напевно, що зараз за 10 років по тому, по подіях Революції Гідності, вони залишаються таким найбільшим і найболючішим запитом. Перші розслідування почалися, власне, 23 лютого 2014 року. Буквально там відразу після втечі Януковича почалися розслідування справ Майдану. Перші обвинувачувальні вироки були в судах наприкінці 2014 року. Але ми, ну, не маємо практично якихось таких вироків звинувачувальних. Дуже багато справ є під загрозою того, що вони просто підуть в архів. От давайте зараз про це і поговоримо. Марина Ліліченко, Оксана Михалевич, нагадую, що адвокатка родин Небесної Сотні. Я вас попрошу, Марино, окресліть загалом ситуацію. Яка зараз ситуація із справами Майдану? Скільки справ є, скільки доведено до кінця, скільки мають ризик так і не бути доведеними? Ну, тут в залежності від того, що ви маєте на увазі доведені до кінця. Якщо ми говоримо про обвинувальні вироки, то є обвинувальні вироки. Так, вони, на жаль, навіть якщо вони обвинувальні, то строк притягнення до відповідальності, на жаль, вже сплив. І говорити про те, що нічого не зроблено, ні, так не можна, тому що розслідування, воно навіть досі триває по деяким епізодам, і дуже багато справ виходить в суд, але тут ключове не в розслідуваннях, а в тому, що відбувається після того, як справи передаються в суд. Там просто справи, повільно вмирають. Чому? Тому що ми не можемо знайти суддів, які би могли слухати ці справи, оскільки або вони відводяться, тому що, ну, зрозуміло, що
судді, які працювали в 2014 році, які притягали до відповідальності протестувальників, вони залишилися і на даний момент. Вони або відводяться, самовідберуть, або, власне, одна з сторін або обвинувачення, або захисту також їх відводять. Поки ми знайдемо суддів, які можуть розглядати ці справи, поки почнеться досудовий розгляд, тобто підготовче засідання, як правило, затягуються. От в мене були справи, ну, коли до війни, да, скажімо так, які, ну, кілька років ми не могли почати, власне, судовий розгляд тільки тому, що на стадії підготовчого засідання відбувалися абсолютно дикі речі, які, ну, там зі сторони, власне, захисту і суддів. Судді довго не розглядали відводи. Судді великий термін переносу справи, да, у разі там нез'явлення чи якихось там інших причин, вони на довгий термін відкладали судові засідання. І ми довго не могли навіть почати судовий розгляд. Під час судового розгляду також є проблема, оскільки не кожен раз приходять сторона обвинувачення. Не кожен раз судді дуже часто знімають з розгляду засідання саме по справам Майдану. Тобто відбувається, ну, таке, знаєте, як таке системне затягування справи, даби її вже похоронити вже в суді, і вирок, навіть якщо він і буде, то він буде вже, ну, ми розуміємо, що справедливість однозначно має бути, і людина має бути визнана винною, оскільки все ж таки злочин доведений в суді, да, і всі аргументи, докази, да, зібрані і доказані в суді стороною обвинувачення. Але питання в тому, що так він не буде належним чином покараний. Буде вирок, він буде винний, але покарання він не понесе вже. Так, це є проблема, і вона, ну, дійсно системна, і вона вже застаріла, вона вже давно, ми про це давно говорили, попереджали, власне, владу попередню, теперішню, неважливо яку, ми говорили про те, що потрібно робити все можливе, щоб суди якнайшвидше розглядали справи ефективно, тут головне, швидко, ефективно і притягали до відповідальності. Крім того, давайте згадаємо, хто в нас може бути притягнутий. У нас дуже мало обвинувачених, які знаходяться в Україні. Частина з них, ну, виїхали ще в 2014 році відразу після Майдану. Тобто нам, навіть якщо є судовий розгляд в заочному, да, в, як, in absentia, так, то, знову ж таки, людина все рівно десь живе, вона тут визнана винною, але вона покарання не несе. Оце є проблема. І так, це правда, це величезна проблема. І не можна говорити про те, що справедливості немає і не буде. Вона є однозначно, я в це вірю, оскільки якщо людина визнається винною, для мене це справедливо. Так, я дуже шкодую, що вони не будуть сидіти в тюрмі. Як би це цинічно не звучало, але вони мали би нести покарання за те, що вони, власне, зробили. Ну, ви знаєте, я 10 років від Революції Гідності, працюючи в журналістиці, я 10 років чую про те, що нам треба зробити все можливе для того, щоб прискорити розгляд справ у суді. І що з цим треба змінювати цю ситуацію, але мені здається, що це такі заклики самих до себе. Оксано, чи можна щось змінити реально, окрім того, що ми там закликаємо прискорити і говоримо про цю проблему? Від кого це залежить? Це відсутність політичної волі, недосконале законодавство, якісь, не знаю, процесуальні нюанси, які є? Ну, насправді законодавство у нас непогане, і в цілому судді за бажанням мають всі інструменти, щоб керувати процесом і, ну, і ефективно проводити судовий процес. Але саме як вже Марина сказала, наші судді далеко, скажімо так, дуже небагато суддів, які готові брати на себе цю відповідальність. І вони всіми силами, ну, багато з них дійсно всіми силами намагаються
ведуться на процесуалі диверсії сторони захисту і затягують. Володимир казав, чого не досяг Майдан, і одна із вимог Майдану була судова реформа. Ну, на жаль, ми бачимо, як вона. Але, насправді, мені зараз трошки тішить, я втіляю якусь надію, те, що у нас запрацювало в ВККС, Вища кваліфікаційна комісія суддів, Вища рада правосуддів, і починається розгляд справ, в тому числі справ суддів Майдану. Не всі вони доходять до того результату, який нам подобається, але ми слідкуємо за цим, і це вселяє якусь надію на мене, для мене. Ну, але ми знаємо, що цього року, наприкінці минулого, на початку цього, спливає термін давності. Я, можливо, якось термінологічно можу неправильно це окреслити, виправте мене, будь ласка. Але спливає термін давності дуже великої частини справ Майдану. По-перше, що з ними буде далі, що з ними є далі? І по-друге, чи вважаєте ви, що це така організована, спланована акт для того, аби от правосуддя в справах Майдану таки не було досягнуте? Ну, я вважаю, що так, це сплановано. І це вже системно, я повторюсь, системно 10 років. Тобто, починається з 14-го року, коли перша справа вийшла, в 15-му чи в 16-му, перша справа вийшла в суд, ми бачимо, що відбувається далі. Не може людина, яка притягувала до відповідальності протестувальників, бути притягнута до відповідальності такою же колегою, яка сиділа там же поряд в одному суді. Ви розумієте, тут от сенс в тому, що поки судді самі не змінюють, ну, тобто сама судова система, абсолютно, вони один одного, вони не можуть взяти на себе відповідальність і притягнути свою колегу до відповідальності кримінальної і призначити їм адекватний вирок. Ну, ми ж розуміємо, що це все рівно от така кругова порука, і вона існує. І говорити про те, що спливають, так спливають. І це абсолютно така відповідальність судової влади, судової системи, тому що, на жаль, всі справи тихо помирають там. От, ну, так відбувається. Немає ще суддів, дуже мало. От Оксана правильно сказала, що немає суддів, які можуть взяти на себе відповідальність і довести справу до вироку швидко, максимально ефективно і дійсно притягнути до відповідальності. У нас прекрасний є кейс, це по вбивствам 20 лютого, вирок, який був в минулому році. Там єдина справа, яка системно розглядалася, призначалася дуже часто, розглядалася дуже так скрупульозно, і от ми маємо вирок. Він може всіх не влаштовувати, але ми його маємо. І ми знаємо, що там є досить великий строк покарання, і, як на мене, то це єдиний прецедент, який от позитивний, на жаль, на зараз. Але є інші вироки, вони є. Так, строки закінчилися, але, ну, так. Ну, це сумна статистика, звичайно, її би не повинно було бути, насправді, але така ситуація, яку ми маємо, це означає, що ці справи, ну, вони просто йдуть в архів, так? З ними далі нічого, з тих, яких закінчить термін придатності, тому що, ну, не всі в цій залі правники. Термін притягнення до відповідальності. Так. Зараз багато, насправді, вже справ обвинувачені подають в суд клопотання про закриття саме, але це, насправді, не реабілітуюча обставина. Тобто суд не може їх встановити винними, але менше з тим, наприклад, той же потерпілий, закриваючи, перше, потерпіли, яких я представляю, мої колеги, вони всі, звичайно, проти цього. Їхній суд зобов'язаний заслухати їхню думку, але заслухати він заслухає, але прийме рішення відповідно до закону, а по закону він має закрити справу. Менше з тим, після цього потерпілі можуть звертатися вже йти в цивільне судочинство і отримати компенсацію за моральну шкоду. А при цьому вже буде, посилаючись на цю ухвалу. Ну, це не вирок, звичайно, і такий собі, не пап, не нам, але менше з тим, ну, маємо, що маємо. Деякі, насправді, обвинувачені не клопочуть про такі, і ми далі продовжуємо розгляд, будуть вироки, але, як сказала Марина, не будуть покарання. Тут ще
Так, на одну репліку. І ще ж питання в тому, що все ж таки ми, навіть якщо справи виходять і немає обвинувачених, є заочне засудження, люди будуть, ну, обвинувачені, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, там також може бути вирок, на підставі якого всі потерпілі, ну, якщо вони подадуть там позов, вони можуть отримувати, ну, тобто і на підставі вироку там може арештовуватись майно, да, і від цього арешту може бути компенсація, власне, за моральну шкоду або за матеріальну шкоду всім потерпілим. Mm-hmm. Тобто говорити про все пропало, ні, ну це не так. Ну, ми, власне, не говоримо про все пропало, нам важливо окреслити, що у нас не так відбувається. Ви знаєте, я пригадую, у мене було таке журналістське щастя, я це кажу зараз без жодної іронії, це абсолютна правда, проводити ефіри під час Майдану, кликати людей з Майдану в ефіри. Тоді в Україні було зовсім мало медіа, особливо загальнонаціональних, там на пальцях однієї-двох рук можна перерахувати, які мали можливість це робити. І коли Революція Гідності закінчилася і почалися розслідування, ви того не пам'ятаєте, але включали вас, ваших колег в ефіри, приходили, і це була практично щоденна тема. І ви знаєте, я пригадую, як люди, які телефонували в ефір в червні, ще тут на Майдані намети стояли на Хрещатику, їх вже пізніше прибрали значно, так? І люди телефонували в ефір і, ну, обурювалися, казали, та вже 3 місяці пройшло, де вироки, чому не засуджені винні? І тоді дуже багато адвокати говорили про те, що, ну, на це все потрібен час, аби це все було нормально. І така дилема, знаєте, між запитом на справедливість і запитом на правосуддя. По справедливості хочеться, щоб це все зробили швидко. За законом треба зробити все так, аби комар носа не підточив і не було ні найменшого шансу потім переглядати якось ці вироки чи якось їх змінювати. Але от в чому така небезпека, так, щоб у справах Майдану не вийшло так, що не буде ні по справедливості, ні за законом, так, щоб все-таки вони були доведені до кінця. Це, а, вкрай важливо, хочете щось сказати, так, Марина, давайте, так. Знаєте, я давно не, взагалі не говорила. Я тут вам відповім відразу. Дивіться, якщо не буде суспільного запиту, от той, який був через 3 місяці після закінчення, да, протестів, і суспільний запит виникає у нас тільки на річницю, то, вибачте, ми будемо ще довго розслідувати і довго шукати винних, і довго будемо їх карати. Немає суспільного запиту. Якби суспільний запит, всі ці 10, громадянське суспільство, да, от, скажімо так, журналісти, які припинили ходити в судові засідання по справам Майдану, ну це правда. Я ще перед війною, коли ну, не було журналістів на жодній справі. І, власне, ми говоримо про суспільний запит. Немає його, тому що суспільство вже не цікаво, тому що всі говорять про те, що немає вироків. Вироки будуть, вони є. Суспільству це вже не цікаво, журналістам це не цікаво. Пам'ять виникає лише на річницю. Оце для мене, як на мене, це от саме болюча така позиція, тому що немає суспільного запиту. Тобто, ну, про що ми говоримо і що ми можемо там вимагати від влади, від судів, якщо немає, нікому це не цікаво. Так, Володимире. Я абсолютно згоден з тим, що справді надзвичайно важливий суспільний запит, є об'єктивні причини, чому цей суспільний запит зникає зараз, знову таки, я маю на увазі війну, яка дещо замулює пам'ять про Майдан, але треба розуміти, що і були певні якісь суб'єктивні кроки, які, мені здається, дуже нашкодили цьому. Мова йде про те, що в якийсь час, знаєте, я як людина, яка займалася, власне, спробою меморіалізації Майдану, і мені здається, що було дуже... погано, що ми дозволили як суспільство собі поставити себе на розвилку пам'ять чи справедливість. Оце десь 18-19 рік, коли ми виходили на фініш, вже провели міжнародні конкурси, спорудження меморіалу. Раптом цю вулицю Алеї Героїв Небесної Сотні заарештували, сказали, що нічого там не можна робити, тому що буде проводитися слідство. Раптом ми дізналися від громадських активістів, що ми, як ті, які ініціювали спорудження меморіалу, намагаємося заховати злочини і злочинців, от, тому що там ще лишилися якісь сліди, а ми їх хочемо закатати в бетон. От, і от
те, що суспільство поставило на цю розвилку пам'ять чи справедливість, це стало виграшом тим, які не хотіли ні пам'яті, ні справедливості. Тому що, якраз як щойно було справді сказано, ця пам'ять і підживлювала б суспільний запит і тримала б контроль над справедливістю. Тому мені здається, що урок вже з цього, що ми маємо станом на тепер, має якраз і полягати в тому, що маємо розуміти, що ми не маємо обирати чи пам'ять, чи справедливість, нам треба робити все одно залежно, щоб було одне і друге. Що ми маємо і можемо зробити, і мусимо зробити для того, аби ось ця от справедливість була здобута, досягнута, і пам'ять збереглася, вона вже частково прозвучала. Наскільки я розумію, не стомлюватися, так, Марино, Володимире, Оксано? Ну, по-перше, не стомлюватися, по-друге, вірити, по-третє, тиснути, по-четверте, не стирати з пам'яті, тому що у нас дуже коротка історична пам'ять, і це живе не лише в меморіалі, це живе в інформаційній політиці, як мінімум, це живе в книжках історії, це живе в підручниках історії, і це живе просто навіть в розмовах в школі, починаючи зі школи, тому що в мене були приклади і негативні, і позитивні в розмовах. Я от побачила, що тут аудиторія помолодшала, на щастя, тому що коли я приходила там в школи і розповідала про Майдан і про справи Майдану, деякі молоді люди мене там підтримували, а деякі вони не розуміли, про що я говорю. Вони вже виросло покоління ціле, яке не знає, що таке Майдан, і для чого він був, і про що він був. Отут важливо оцю весь ланцюг цей не втратити. Ну так, учасникам Майдану часто здається, що це події, які неможливо забути, які якось автоматично передаються від покоління покоління, а воно так не працює, правда? Абсолютно, воно так не працює, власне, тому потрібні якісь посередники, тому потрібна ця інфраструктура пам'яті, тому потрібна цілеспрямована якась діяльність на те, щоб передавати цю інформацію, фіксувати цю інформацію. При тому, що ми з вами говоримо про події десятилітньої давності. Уявіть собі, що буде через 20 років, 30 років, 40 років, 50 років. Якщо не буде цієї інфраструктури пам'яті, то, на жаль, пам'ять вивітрюється. Це природньо, тобто це природньо в нормальному суспільстві. Просто і саме тому суспільство і вирішує, що для нього є найважливішим, що має бути зафіксовано. В пам'ятниках, в вулицях, в музеях, в книжках, в фільмах і так далі. І так далі. Це надзвичайно важливо. А що робити, на чому маємо триматися? Фільм мені знову нагадав про те, на чому тримався Майдан. Майдан, мені здається, тримався на якійсь вірі в перемогу, часом ірраціональній вірі, тому що вірити в те, що ми переможемо Януковича, було ірраціонально. Тобто, як раціональна істота, розклавши якісь наші ресурси, станом на початок Майдану, я розумію, що ми не могли перемогти. У нас не було організованої якоїсь сили, у нас не було лідера, якого там шукали в фільмі. У нас не було програми, що робити далі. Проти нас була чітка система, яка мала абсолютно силові інструменти тиску, яка мала з собою колосальний ресурс в Росії. Нас не розумів Захід, тобто у нас не було якоїсь підтримки. І якраз, не знаю, якась все одно внутрішня віра про те, що ми таки можемо перемогти, вона нас тримала. Але один з важливих уроків Майдану якраз і полягає в тому, що має бути, от, власне, ця віра в те, що ми все одно переможемо, і робота на виніс просто, тобто до кінця. Тобто, от, якщо ми викладаємося по повні, от тоді я людина віруюча. От якщо ти викладаєшся по повні, то тоді вже включається Бог, який допомагає тобі. І для мене, от деякі речі, які сталися тут на Майдані, буквально кількасот метрів звідси, це оцей штурм 10 на 11 грудня. Це просто приклад, один з найбільших в моєму житті прикладів якогось ще божого втручання чи що, коли була абсолютно безнадійна, здавалася ситуація, коли на нас сунула ця от чорна ікра чорних шоломів, ряд за рядом нас просто знімали і здавалося, що нас витиснуть, і ми тим не менше перемогли. Тобто, здавалося, не було жодних підстав. Другий, це от вже безпосередньо те, що тут відбувалося в ніч з 18 на 19 число, коли над ранок 19 числа у нас було просто кількасот людей тут. Здавалося, що ще трошки вони підтиснуть, і все, і Майдан впав. Цього не сталося. Цього не сталося. Тобто це знову для мене це щось поза межами раціонального, але це спрацьовує тільки тоді, коли кожен з тих, що там на Майдані, виклались по повному, і тоді маєте ще якусь додаткову опцію вигляді дива, яке включається нам на користь. У нас є прекрасний проєкт меморіалу, у нас є прекрасний музей, проєкт музею біля
на вулиці Героїв Небесної Сотні. Я дуже хочу вірити, що він таки постане. Як на мене, це буде один з виявів нашої перемоги у цій війні. Мені здається, не треба нічого вигадувати. Треба сконцентрувати свої зусилля на тому, щоб все-таки ці плани були втілені в життя. Ну, насправді ми далі продовжуємо працювати над тим, щоб була встановлена істина саме через вироки, тому що саме вироки – юридичний документ, який нікуди потім не дінеться, ні перепишуть ніяку історію, цей документ лишиться назавжди, незалежно від того, яка влада прийде. Тобто можна Верховна Рада прийняти якийсь там документ, угоду, не знаю, меморандум, назвати там «Революцію гідності», ставлено національності нашої, але прийде новий парламент, і він може змінити це, на жаль. Але вироки ніхто не змінить. Тому я дуже закликаю приходити в суди і дивитися на те, що відбувається. Насправді відбувається дуже багато цікавого, тому що намагаються показати, що це був не мирний протест, що людей сюди, тут були якісь маргінали, що вони самі нападали на нещасних буркутів, в тому числі 30 листопада. І це захист так і показує. І мало того, ці обвинувачення, які там сидять, вони кажуть, якби от не ваш Майдан, не було б війни. Насправді так. Ми якось самі не помітили, верніше не те, що не помітили, але помічаємо і знаємо, і бачимо, як наш Майдан перетворився на нашу визвольну війну, так, а захист наших прав і свобод на Майдані перетворилися на захист нашої країни, нашого життя як нації. І ми насправді вдячні всім, хто віддав своє життя перші ті сотні, так, їх зараз за оновленими даними здається 120, так, якщо адвокатки мене поправлять, адвокатки родин Майдану. І тим нашим військовослужбовцям, героям, які віддали своє життя, вже захищаючи нашу 10-літній російсько-українській війні. І дякую вам всім за те, що прийшли, музею Майдану, за цей прекрасний простір, за співорганізацію цього заходу. І, звичайно, що нашим гостям Марина Ліліченко, адвокатка Майдану, військовослужбовця Збройних сил України, Оксана Михалевич, також адвокатка родин Небесної Сотні, і Володимир В'ятрович, політик, активіст, публіцист, якого теж зміг прийти сьогодні. Дякуємо вам. Ну і, звичайно, що наша мережа. Наша мережа DocuClub дякує партнерам нашим, які роблять можливим і показ цих фільмів, і збирання людей на такі покази і обговорення. Це агентство США з міжнародного розвитку USAID, посольство Швеції України, Національний фонд на підтримку демократії і Foundation de France. Я закликаю усіх вас заходити на наш сайт docudays.ua, дивитися, де є кіноклуби, дивитися, які події, які заходи у нас відбуваються, приходити на обговорення. Бо насправді знати про себе, про те, якими ми є, це дуже важлива історія. Документальне кіно нам допомагає пізнати себе, в тому числі і нашу країну. Дякуємо, і тоді можемо переходити далі до неформального спілкування.